Ефір телеканалу «Київ» продовжує випуск столичних телевізійних новин. Мене звати Марія Будко. Рада вітати вас. І сьогодні у випуску говоритимемо про таке. Гранати, набої та детонатори. Служба безпеки України вилучила цілий арсенал зброї. Обнадійлива тенденція. Кредитори України прийняли рішення про списання 3 мільярдів українського зовнішнього боргу. Понад 74% житлових будинків та всі столичні дитсадки, школи і пологові будинки вже з теплом. Вчора на лінії розмежування не було жодного ворожого обстрілу, повідомляють в адміністрації президента. Польотів ворожих безпілотників також не зафіксовано. Внаслідок бойових дій жоден український військовослужбовець не загинув і не був поранений. Водночас 11 військових отримали поранення внаслідок підривів на розтяжках та фугасах. На лінії розмежування та біля державного кордону залишається дуже багато вибухонебезпечних предметів. Зокрема, в станиці Луганській 2 військовослужбовці Збройних сил України підірвалися на розтяжці. Північніше, біля селища Красна Талівка, на фугасі підірвався автомобіль з українськими прикордонниками. Внаслідок підриву 6 військовослужбовців отримали легкі поранення, ще троє – середньої тяжкості. Служба безпеки України вилучила цілий арсенал зброї. Так, у Деснянському районі столиці затримано чоловіка, який намагався продати велику партію зброї та боєприпасів. Під час обшуків у затриманого вилучили 24 гранати F1, РПГ та РГД, 42 детонатори, пістолет Макарова, 36 імітаторів вибуху та майже 2000 набоїв. Зловмисника взяли під варту, тепер вирішується питання про оголошення йому підозри, повідомляє прес-центр СБУ. Зовнішній борг України за 2 роки зменшився майже на 3 мільярди доларів США. Про це повідомив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. За його словами, станом на 1 вересня держборг складає 70,5 мільярдів доларів. Також прем'єр повідомив, що кредитори України прийняли рішення про списання 3 мільярдів українського зовнішнього боргу та реструктуризацію ще 8,5. Таке рішення отримало підтримку 75% голосів комітету кредиторів. А питання реструктуризації російського боргу Україна готова розглядати у суді, заявив Яценюк. 3 мільярди доларів США, які Росія повинна реструктуризувати і так само частково списати, залишились невирішеними. 29 жовтня ми пропонуємо Росії ще раз прийняти для себе рішення, так вони хочуть отримувати ті умови, які ми запропонували всім кредиторам, чи вони вважають, що вони унікальні. От, якщо вони вважають, що вони унікальні, ми готові до судового розгляду справи з Російською Федерацією. Київ має одну з найбільших систем теплозабезпечення у Європі, тому питання впровадження енергоощадних технологій залишається пріоритетним для міської влади, заявив мер Києва Віталій Кличко. До початку опалювального сезону у столичних будинках встановили близько 4 тисяч лічильників тепла. Завдяки цьому кияни можуть зекономити на оплаті за опалення до 30%. Крім цього, майже 400 столичних будинків цьогоріч проходять термосанацію. Почали встановлювати у місті і погодні терморегулятори. Зараз встановлюємо такі погодні регулятори. Автоматично на вулиці температура піднімається, перекриває автомат постачання енергії. Опускається температура, відкриває. В цьому питанні ми зробили дуже багато, 4 тисячі будинків, вже встановлені лічильники тепла. Ми продовжуємо цю тенденцію і впевнений в тому, що і в кожному будинку повинно в Києві бути. Станом на сьогодні у столиці до систем опалення підключено понад 8200 житлових будинків, а це 74% від загальної кількості. Про це заявив міський голова Віталій Кличко. Тепло отримали й майже 1150 закладів соціальної сфери. На сьогодні опалення мають всі дитсадки, школи та пологові будинки. Щоб уникнути перевантаження тепломережі, підключення проходять поступово. До суботи комунальники під'єднають решту житлового фонду. Пригальмовують нам включення будинки ЖБК, ОСББ та відомчі. Основною причиною є це відсутність актів готовності до опалювального сезону. Останній раз ми йдемо на те, що ці будинки будуть підключені під гарантійні листи голів ЖБК та ОСББ.
Чим ближче до виборів, тим гострішою стає боротьба на політичному ринзі. Зокрема, почастішали провокації. Так, напередодні до міліції надійшло повідомлення від невідомого про нібито підкуп виборців у громадській приймальні депутата Київради Алли Шлапак, яка є і кандидатом до міської ради на цьогорічних виборах. На місце події одразу прибули патрульні та слідчо-оперативна група. Однак жодних правопорушень не виявили. У громадській приймальні перебували лише її працівники, помічники депутата та волонтери. Нам прийшов виклик, що за даною адресою проходить підкуп виборців. Дзвінок не був анонімний, проте з інформації, яку надав заявник, було лише ім'я та номер телефону. Грошей не зафіксовано, конвертів не зафіксовано. Ми, як тільки приїхали, намагалися зв'язати з заявником, проте він не брав трубку, а потім телефон був вимкнений. Я це особисто розцінюю, як, по-перше, прояви конкурентної, нечесної боротьби. Я це сприймаю як виклик, я це сприймаю, звичайно, але мені неприємно те, що на сьогоднішній день по відношенню до людей здійснюється такий тиск, тоді як аноніми, які здійснюють такі дзвінки, на превеликий жаль, по закону не переслідуються і не несуть жодної відповідальності. Мною тільки що було підписано заяву, щоб міліція знайшла цього анонімщика, тому що не одна я з кандидатів являюся жертвою таких анонімів. Як дізнатися про цікаве, корисне та задовольнити смаки найвибагливішого туриста? Варто сходити до музею. У Києві їх понад 140, і чи не найвідоміший з них – Софія Київська. Він приваблює відвідувачів не тільки з усіх куточків України, а й цілого світу. Про магію тисячолітніх стін. Дивіться далі. Унікальна пам'ятка архітектури Софійський собор завжди приваблював чимало відвідувачів. Попри понад тисячолітню історію, у храмі чимало загадок. Дискусії тривають навіть щодо року створення та засновника собору. Літописи говорять про те, що Софія заснована Ярославом Мудрим і називають дві дати – 1017 і 1037 рік. Я дійшла такого висновку, що Володимир заснував Софійський собор ще в 1011 році, а завершив його син Ярослав Мудрий у 1018 році. Не менше секретів і всередині храму. На вході вірян зустрічає оран та шестиметрова мозаїка Богородиці. Унікальне зображення і тим, що звідусіль Діва Марія має грізний вигляд. Її молитва спрямована до престолу Пантократора, якого ми бачимо у куполі в центральному, і молитва ця за весь род людський. І саме це визначено в тому, що, мабуть, в тому повір'ї, що доки стоїть оран та й молиться, доти буде стояти Київ і вся руська земля. І так воно і є. Загалом на стінах та під банями понад півтисячі мозаїк та фресок, які збереглися ще з 11 століття. Аби створити шедевральні зображення, майстри використали понад 170 відтінків та кольорів. Мозаїки збереглося з 640 квадратних метрів 260, а фрески з 6 тисяч квадратних метрів 3 тисячі фрески. В мозаїках використано 177 відтінків і кольорів смальти, 25 відтінків тільки золотої смальти. Не менше вражають і срібні царські ворота, які разом з іконостасом з'явились тут у 18 столітті. В 30-х роках минулого століття комуністи святиню вивезли. Повернути її вдалося лише кілька років тому. В часи атеїстичні, коли цінності церковні вилучалися, вони були зняті і розділені на шматки. Тобто частина з них пішла на переплавку і просто як метал, як срібло були продані, а декілька фрагментів залишились. Софійський собор – це ще пам'ятка писемності. На стінах храму понад 7 тисяч графіті, написаних з 11 до 18 століття. Олександр Роздорожний, Олександр Банний, телеканал «Київ». Одразу після випуску СТН в ефірі телеканалу «Київ» Лейла Мамедова з програмою «Громадська приймальня». Вітаю тебе, Лейло, хто сьогодні завітає до студії та про що плануєте говорити. Я також тебе вітаю, Марія. Отже, ми продовжуємо. Вітаю всіх глядачів. Сподіваюся, ви активно долучитеся до нашого ефіру. Я нагадаю, що традиційно о 15:15. І так будуть відбуватися наші ефіри, будуть виходити в такому режимі до 24 жовтня, до Дня тиші. Також нагадую, що 25 жовтня ми всі підемо на виборчі дільниці, будемо обирати депутатів Київської міської ради і міського голову. Отже, сьогодні продовжуємо говорити про місцеві вибори. У нас у студії буде Юлія Тищенко, політолог, керівник програм розвитку громадянського суспільства Українського незалежного центру політичних досліджень. Дякую тобі, Марія. До зустрічі. Дякую, Лейло. Це вся інформація на цю годину. Аби дізнатися більше, вмикайте телеканал «Київ» вже о 17-й. А зараз у студії зустрічайте мого колегу Романа Сагая із новинами спорту. На все добре.
Ми вітання. Новини спорту на телеканалі «Київ». У столиці сьогодні відбулася 30-та Генеральна асамблея Національного олімпійського комітету України, під час якої керівництво НОКу та Міністерство молоді та спорту України відзвітували щодо роботи за поточний рік. На асамблеї також було визначено, що пріоритетними напрямками олімпійського руху в Україні є підготовка до Олімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро та других юнацьких Олімпійських ігор у Лілі-Хамері. Під час виступу президент НОК України Сергій Бубка висловив занепокоєння щодо зміни громадянства деяких українських спортсменів, спричинена відсутністю умов для їх подальшого спортивного розвитку. Фінансова підтримка і робота Національного олімпійського комітету, і міністерства, і федерацій, і товариств, і керівництва областей, і регіонів в цьому може зіграти свою позитивну роль, і вона повинна це робити. З свого боку, коли я зустрічаюся з керівниками регіонів, то я їм також пропоную якусь підтримку фінансову знайти в бізнес-структурах, щоб додатково зробити умови, і наші спортсмени виступали за нашу державу. Український боксер легкої ваги Іван Редкач отримав перемогу нокаутом в третьому раунді над мексиканцем Еріком Даніелем Мартінесом. Перемога над Мартінесом стала для Редкача 19-ю у професійній кар'єрі та першою після поразки технічним нокаутом від чорногорця Деяна Златічанина, якої він зазнав у червні цього року. Футбол, заєднання та мир. У будинку футболу обговорили болючі питання співпраці із фанатами. А саме запобігання використанню ними заборонених знаків, символів та жестів, що шкодять українському футболу. Також йшлося про створення Ліги за соціальну інтеграцію та мир. У ній візьмуть участь переселенці з Криму, Донецької та Луганських областей, а також представники етнічних меншин та корінних народів. Федерація футболу України виступила ініціатором створення громадської спілки, куди зможуть увійти усі вболівальники, незалежно від політичних уподобань, расової належності та національності. Така спілка має бути створена, і її в першу чергу завдання – це об'єднання всіх здорових сил вболівальницьких навколо футболу. Це, по-перше, те, що об'єднує, по-друге, навколо нашої збірної України, і ми такою роботою зараз займаємося. Ну що ж, на цьому все. Будьте здорові! Thank you.